Заради їхнього щасливого майбутнього воюють вони, наші захисники. А ці маленькі, але з великими серцями люди тим часом роблять все можливе, аби воювати більше не довелося ніколи. Українські діти. Свої щоденні ігри вони змінили на щоденну допомогу Збройним силам. І замість того, аби купувати нові іграшки для себе, вони купують бронежилети для захисників. Щоб збирати кошти, вигадують всі можливі способи. Організовують футбольні турніри, займаються фігурним катанням. Ми надихнулися тим, яка зараз ситуація відбувається в Україні, і вирішили передати це танцям. Малюють картини. Це Говерло, це флаг України, це річка, це водоспад. Я хотів би, щоб вони приїхали в Україну, побачили нашу красоту нашої країни після війни. Продають квіти. Купа квітку, врятуємо життя. Я думаю, що це дуже гарна справа. Я не знаю, я просто зараз емоції переповнюю. А мене дуже зворушує те, як люди об'єдналися, як вони допомагають одне одного. А замість халабут на деревах будують блокпости. Україна. Понад усе. Скажіть паляниця. Паляниця. Чи би хотіли у нас подбати лимонад? Звичайно, сонечко. Це 4 братів із Жовківщини – Василь, Богдан, Максим і найменший Миколка. Своє літо вони провели не біля річки, не в дитячому таборі і навіть не в бабусі в селі. Блокпост – місце, яке стало своєрідною розвагою і водночас способом допомогти армії. Хлопчики вивчили усі гасла. Героям слава. Скажи, будь ласка, слово паляниця. Скільки зможете подати нам сил? Паляниця. Давай. Суворий блокпост. Дуже. Нікого не пропустить. Я впевнений, що ми тут в безпеці. На варті безпеки прапори, протитанкові їжаки і пильність школярів. Без їхньої перевірки не проїде жоден автомобіль. З Франції приїхали. Той дядько, що був за рулем, він плакав, але сказав паляниця. Після перемоги діти хочуть стати пожежником, священником і військовим. А поки мрія одна на всіх – це перемога. І маленька частинка на шляху до неї – ось ця банка. Приблизно знаю, що вже 10 тисяч точно є, може трошки й більше. А за день ми літом збирали 2,5 тисячі. 2 рази чи 3, передавали навіть $1. Кошти дітлахи щоразу віддають волонтерам, аби ті купували для військових найнеобхідніше. Одяг купляли туди, взуття там ще деяке купляли їм, куртки теж купляли. Все, що в тебе є, їм віддати хочеться. Все, що має, віддає на потреби ЗСУ і ось цей 8-річний співак. Мені захотілося, щоб чим пошвидше прийшла перемога. І я сказав, тату, давай будемо вчити пісні, я тебе дуже прошу. Тато з тим погодився. Юрчик Напора займається співом у хоровій капелі «Дударик». Своїм голосочком всього лише за 3 місяці зумів зібрати понад 1 мільйон гривень. Гарно співає, дуже золота дитина. З такими дітьми ми виграємо і буде все добре. На фоні табличка із синьо-жовтою стрічкою. Попереду скринька, яка на очах повнішає. Разом з батьком хлопчик гастролює містечками Львівщини. І поки воїни стріляють, вони співають. Я маю талант співати, мені Бог дав, а я його не використовую, то би було гріхом. За свій перший виступ, каже Юрчик, очікував зібрати 4-5 тисяч гривень. Вдалося ж на 20 тисяч більше. Все до копійки. З того часу дитина віддає громадській організації «Апостольська чота». Купили ми 5 приладів нічного бачення, купили безліч запчастини до машин, купили 3 дрони, купили 3 планшети, купили одяг,
Купили 3 автомобілі. Якщо б ти не вмів співати, що би ти робив? Молився. Ці школярі співати не вміють. Втім, навчилися дарувати воїнам тепло і турботу в інший спосіб. Після уроків збираються на кухні і не для того, щоб чекати на мамин обід. Вони самі його готують. Для військових у сухому вигляді супи передають на фронт. Щоб зробити такий, спершу чистять овочі. Подрібнюють їх і ставлять сушити. Опісля вже з готових продуктів формують супові набори. Роботи не бояться навіть найменшенькі. До борща входить буряк, капуста, морква, цибуля, сіль, лавровий лист, приправа. Сухпайок розробили спеціально для військових, бо ж аби приготувати борщ, не потрібно стояти біля вогнища годинами. 15 хвилин і домашня зігріваюча страва готова. Вони можуть їх переносити в себе в рюкзаку, бо вони не є тяжкі, але з одного пакету виходить 5 літрів з супу. Вони висилали фото, відео, як вони варили і казали, що їм дуже сподобалось, і вони би хотіли ще. Вони смачні, і ми туди вкладаємо любов. Смачно. Грибна зупа в нас йде з печерицями, а також до неї ми даємо сушені мелені лісові білі гриби. До розсольника ми сушимо квашені огірки. Ось вони так виглядають, як водорослі. В нашому асортименті 5 видів. Це борщ, горохова зупа, макаронна, грибна і розсольник, огіркова. А от в асортименті цих дітей щоразу нові й нові пропозиції. Школа номер 22 – і це лише один із навчальних закладів Львова, в якому учні організовують доброчинні ярмарки, виготовляють і продають хто що вміє. Оце кільце, яке ви взяли, я зробила сама. Я це робила з метою, щоб всі кошти пішли на ЗСУ, допомогти воїнам, і щоб ближче була наша перемога. І тут є і такі трубочки, і печенько, і вафелька, і чайок зелений, чорний, любий голубий. Вибирайте на свій смак. Смаколики, іграшки, прикраси. Школярі роблять все власноруч. Щоразу вдається збирати по декілька десятків тисяч гривень. Усе віддають волонтерам, аби воїни відчували підтримку тих, заради кого вони ризикують життям. Ми віримо, що це піде на благу справу, яка допоможе нам перемогти в цій війні з окупантом. Нас мотивує те, що Україна завжди буде найсильніша, і я розумію, як там їм, і ми хочемо зробити все найкраще, там, щоб, наприклад, в окопах вони мали більше снарядів, більше всього, і просто, що нас мотивує те, що Україна переможе. Вони могли б ретельно готуватись до іспитів, думати про те, ким стати, насолоджуватись дитинством і відвідувати улюблені гуртки. Втім, їхні мрії 24 лютого, як і в день зйомки, обірвав сигнал повітряної тривоги. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Ось і тривога, і на цьому закінчується наш Ми віримо в ЗСУ. Саме ми переможемо, зараз все зіб'ють. Кожен із цих дітей завчасно подорослішав. Війна вкрала дитинство у маленьких українців. Та найболючіше, вона відібрала в них найрідніших. Мій тато в Донецьку, в Бахмуті. На війні. Він пішов 2 місяці назад. В Національній гвардії. Де зараз тато, я не знаю. Він мене навчив рибалити, навіть купив мені вудочку. Мій тато мене навчив грати в футбол. Футболом ми бавилися майже кожен день. Я його дуже сильно чекаю. Я би хотіла побажати, щоб чим поскорше війна закінчилася і тато вернувся. Я за ним дуже сильно скучаю, дуже сильно його люблю. І нехай замість бажаних подорожей маленьким українцям доводиться їхати світ за очі, лише аби подалі від обстрілів. Нехай замість ігор у дворі обійми у холодних сирих бомбосховищах. Нехай замість іграшок справжні протитанкові їжаки, але ці діти знають, що таке патріотизм, жертовність і сміливість. Вони цінуватимуть цю боротьбу, а згодом перемогу, адже відірвали від душі шматочок дитинства заради мирного дорослого життя. Вірую в перемогу, все буде Україна. Тримайтеся, і ми скоро переможемо. Вони захищають нашу країну. Я з любов'ю роблю до них, до нашої України.
Я хотіла вам передати, що ми обов'язково виграємо. Воїнам набагато тяжче, ніж нам. І хоча нам тяжко, трудно, але ми стараємося заради наших воїнів. Я вірю, якщо кожен українець хоч якось допоможе, ми переможемо. Щоб воїни перемогли цю війну і повернутися до себе додому, до своїх мам.